були порушені всі закони і регламент, який на сьогодні є як законом України, про те, що кожен депутат має право до будь-якого законопроекту дати необхідну кількість поправок. До закону Колесніченка-Ківалова було подано понад 2000 поправок. Особисто я подав понад 50 поправок, але жодна з них не була розглянута. Більш того, до 5 липня комітет мав право розглядати ці поправки, які були подані. І тому 3 липня за будь-яких обставин цей закон не міг стояти на сесії Верховної Ради України. Крім цього, будь-який закон може вступити в дію лише після підписання його головою Верховної Ради, який наразі цього не зробив, і президентом України. Відтак, законопроект про засади державної мовної політики не має жодних шансів, принаймні до вересня, вступити в дію, переконаний народний депутат України Андрій Парубій.